Господь з вами, читання святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав з фарисеям: Один чоловік був багатий, одягався в багряницю та вісон і розкішно бенкетував щодня, а якийсь бідний на ім'я Лазар лежав перед його ворітьми у струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого, та й пси приходили і лизали його рани. Сталося, що бідний помер, і віднесли його ангели на лоно Авраама, помер же й багатий, і його поховали. І ваду він, терплячи муки, звів свої очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав, гуча, гукаючи: Батько Авраме, змилосерця наді мною і пошли Лазаря, що безмочив кінчик свого пальця у воді, і охолодив мій язик, бо мучуся в цьому полумі. Та Авраам промовив Дитино, згадай, що ти отримав свої блага за свого життя, так як лазар лихо, а тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім усього цього, між нами і вами покладена велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не могли, і щоб звідти до нас не переходили. Той же відказав. Благаю тебе батьку, пошли його додому мого батька, бо маю п'ятьох братів, нехай засвідчать їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Та Авраам відповів: Вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають. А той мовив Ні батьку Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються. Він же сказав йому: якщо Мойсея і пророків не слухають, навіть якби хто з мертвих воскрес не повірять. Слово Господнє, слава Тобі, Христе. Благословений, хто довірив Богу. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні і Псалом, і перше читання. Воно нам, моби, показує рецепт буття благословенним, або інакше також буття щасливим. Такий дуже найкоротший рецепт. І так само, як і в псалмі, який спів якого ми чули, це псалом перший, і так само і в першому читанні з книги пророка Єремії. Єремії дуже такі подібні слова чуємо. Пророк Єремія каже. Щасливий чоловік, який на Господа уповає, і чия надія в Господі. І щось дуже подібне. Псалмист каже, блажений чоловік, який не ходить за радою безбожних, в законі Господньому його бажання, роздумує день і ніч над його законом. І так само і Єремія каже, він як дерево, він є як дерево, посаджене над водою. І знову ж бачимо, що псалмист. Говорить, він буде як дерево, посаджене над водними потоками. Дуже такі подібні слова, якщо ми теж прослідкуємо, це порівняння, в чому є такий рецепт буття благословенним. Чи інакше, як каже пророк Єремія, щасливим в упованні на Бога. І каже пророк: це як дерево. Він є як дерево, яке посаджене над водними потоками. Простягає до своє коріння, до потоку, прийде спека, не боїться, листя його зеленіє. В рік посухи йому байдуже не перестає родити. Це дерево, яке, яке зеленіє, яке не боїться посухи, яке, яке не перестає родити. Це, власне, такий символ людини, яка цілковито довіряє Богу, яка покладає свою надію на Бога. І не дуже це так просто, звичайно. Хоча кожен з нас, думаю, в своєму житті прагне довіряти все більше Богу. І маємо цю ікону Ісуса Милосердного, яку ми отримали завдяки святій сестрі Фаустині, яка підписана Ісусе, довіряю, Ісусе, уповаю на тебе. Але в нашому житті. Може, не завжди ми подібні, власне, до цього символу, про який каже пророк Єремія, бо приходять різні страхи, Бо, може приходять різні сумніви, бо не так легко є довіряти Богу. Може не, не, не варто якби цим теж знаохочуватися, адже все наше життя ми цього вчимося, все життя ми вчимося довіряти Богу, все життя ми вчимося покладатися на Бога. І так хтось порахував, що в усьому Святому Письмі є десь 365, здається, разів ці слова не бійся, не бійтеся. Це теж такий немов би символ, можна би в цьому побачити, так якби Бог кожного дня хоче нам сказати: покладайся на мене, довіряй мені, довіряй мені. І цього вчимося, бо це є одна із, одна із таких основних рис віри нашої, християнської віри, це покладання надії. Так як дитина, яка довіряє своїм батькам, яка, яка йде відважно, коли знає, що за нею йде хтось із батьків, вона відважно крокує далі, коли помічає, що. Що батьків не бачить, то починає боятися, починає якось панікувати може. Так само і, і ми, якщо ми дійсно віримо, що Бог іде якби, за нами, іде, Він є над нами, є з нами, то тоді також і ми з цією більшою впевненості можемо йти вперед. Ми з більшою впевненістю можемо довіряти. Бо це є власне ця риса віри. Вірити. Коли говорю ці слова вірю, я вірю в Бога. Я вірю в Бога, це не лише вірити в існування Бога. Але вірю, вірю в Бога, може краще було б виразити це, як вірю Богу. Я вірю Богу, я вірю комусь, як комусь, хто, хто для мене є. Таким авторитетом, комусь, кому я довіряю, на кого хочу покладати свою надію. Вірити, вірити Богові, покладатися на Бога. До цього кожен з нас теж запрошений, і сьогодні в Євангелії ми чуємо про багача, який, так як знову ж таки, пророк Єремія говорить про такий рецепт, можна сказати, буття благословенним, але теж і каже, в чому полягає буття проклятим в якомусь сенсі? Буття тим, який вже загинув. Чи? Він каже, проклятий той, хто уповає на людину, хто покладає на тіло свою силу, чиє серце відступає від Господа. І такою людиною, в цій притчі, ми бачимо багача, який цілковито покладає надію на себе, на, на те, що має. На те, що він здобув, в цьому він покладає свою надію. І здається, що від цього залежить все його життя. Хоча пізніше, якби бачимо, що після смерті це не дає йому вічного щастя. Він через те, що він покладав лише надію на себе. І з другого боку, Лазар, який, здавалося б, був дуже бідним з одного боку, який. Який був таким же браком, але дійсно теж покладає свою надію на Бога, отримує цю, цю вічну радість на відміну від, від, від багача. І це, це для нас також є запрошення в цьому сьогоднішньому слові, щоб, щоб це, звичайно, не перекреслює наші, наше щоденне життя, наші матеріальні блага. Цим Господь не перекреслює, але також звертає нашу увагу дійсно на те, щоб ми вчилися цієї довіри до Нього, щоб ми пам'ятали, що Він іде з нами, що Він іде за нами, що Він присутній в нашому житті. Навіть тоді, коли, може, цього не досвідчуємо, може, коли про це забуваємо, коли ми не, не є свідомі цього, вчимося цієї довіри. Пам'ятаю, що коли святий Йоанн Павло ІІ, будучи якби, Папою Римським, він тоді ділився власне, з е, тим, що, е, що те, що йому допомагає якби, в щоденному житті, це власне ці слова. Ісусе, я довіряю тобі, Ісусе, уповаю на тебе. Вони якби йому допомагали покладати всі свої такі турботи щоденні справи. Великі справи часто усієї церкви, вселенської церкви, які він ніс на собі, покладати, віддавати це Богові. Він говорив, що я завжди часто повторюю ці слова. Повторюймо ці слова. Господи, я уповаю на тебе, хочу довіряти Тобі зміцни мою віру. Амінь.